прикро, що вона не була проголосована, тому що вважаю, що деякі політичні сили просто штучно розмуховують цю ситуацію. Впевнений, що це наше перше завдання в вересні місяці, для того, щоб ми встигнули, особливо з фінансуванням цієї реформи. Вже восени розпочинається бюджетний процес, треба думати, які напрямки профінансувати в наступному році, для того, щоб ці реформи, які були започатковані, які ніхто не робив в цій країні за понад 20 років, які були започатковані урядом Арсенія Яценюка, які продовжуються урядом Володимира Гройсмана, з тим, щоб вони були впроваджені далі і ми розвивалися.